Південноафриканський політичний діяч Ян Христіан Смес у похилому віці вивчив на пам'ять 5 тисяч книжок. Американка Барбара Мур виконала на фортепіано майже 2 тисячі пісень без партитури. Її концерт тривав 3 тижні. Ваш мозок також здатен на подібні подвиги, тільки треба його щодня тренувати. Бігати треба. Як казали стародавні римляни і греки, що якщо хочеш бути здоровим – бігай. Хочеш бути красивим – бігай. Хочеш бути сильним – бігай. Найперше, це повинно розвивати ще з дитинства, коли ще наш розум не так набитий зайвою інформацією. Читати книжки – найкращий спосіб покращення пам'яті, це здоровий спосіб життя. Секретами покращення пам'яті поділилася і психолог Алла Чайковська. Пані Алло, порадьте якісь дієві способи, як покращити пам'ять. Серед питання – вітаміни С, Д і Ф. Більше всього їх є в шоколаді, в морських продуктах, во фруктах. Пам'ять можна тренувати різними способами. Можна використовувати інтелектуальні упражнення, розвиваючі ігри, рішення кроссвордів. Физические упражнения, которые помогают усилить приток крови и приток кислорода к мозгу. Очень хорошо развивает память гимнастика. Можно порекомендовать упражнения для развития обоих полушарий мозга. Это писать левой рукой. Есть такое упражнение, которое называется «ленивые восьмерки». Рисовать знак бесконечности в одну сторону, в другую. И поочередно, правой и левой рукой, две вместе, две начинают вправо, одна вправо, другая влево. И еще одно упражнение, чтобы вам кто-то продиктовал 10 слов в любом порядке. И потом постарайтесь их в том же порядке воспроизвести. Від чого залежить наша здатність запам'ятовувати? Прежде всего, она зависит от работы мозга. Не стоит забывать, что мозг наш работает всего только на малую-малую часть. И огромное количество клеток не задействовано. И всегда можно эту способность памяти развить. Почати тренувати пам'ять можна в будь-якому віці? Абсолютно любому. Здесь, как, скажем так, в любом спорте, способности, конечно, важны, но важнее всего это труд и работа над собой. Та найкраще розвивати пам'ять, поєднуючи різні методи. І вправи для мозку, і фізичні навантаження, і щоденне вживання риби, фруктів та горіхів. Для того, щоб запам'ятати, треба зрозуміти. Мистецтво пам'яті залежить від мистецтва уважності. Блискуча пам'ять – не подарунок долі, а щоденна наполеглива робота мозку. Не забувайте його тренувати. Будьте здоровими та щасливими!